Вітаю з вами телеканал «Відкритий» і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І наша команда у випуску зібрала для вас головні події четверга. Дніпропетровщина перейшла до помаранчевої зони карантину. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. 90% водіїв тролейбусів та трамваїв у Дніпрі щепилися від ковід. Усе заради безпеки своєї та пасажирів. У Дніпрі вмерло озеро поблизу Новокличківського кладовища. Хтось кинув у водойму нечистоти. Такі здогадки місцевих. Для 70 мільйонів людей на планеті це головний спосіб комунікації. Понад 200 тисяч українців називають її рідною. Сьогодні – Міжнародний день жестових мов. І про це та інше далі розкажуть наші журналісти. В Україні зростання нових ковід-випадків. За останню добу захворіли майже 7870 людей. Госпіталізували 2070 хворих. За даними МОЗ, найбільше нових заражень у Харківській та Львівській областях. На Дніпропетровщині на сотню менше інфікованих, ніж учора – 456. Найбільше хворих на коронавірус у Дніпрі та Кривому Розі – понад 100. Поки ми готували випуск, Дніпропетровщина перейшла із жовтої до помаранчевої зони карантину. Відповідне рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В області зростання динаміки рівня госпіталізації. Цей показник не має перевищувати 50%. Нині ж він понад 60%. У помаранчевій зоні застосовуються обмеження жовтого рівня. Утім, додаткові обмеження на свій розсуд може запроваджувати місцеве влада. Захистіться від ковід і отримайте подарунки. Школа Дніпропетровщини запрошує долучитися до національного конкурсу «Вакциновані і відкриті». Учасниками можуть стати навчальні заклади, де імунізовано 80% колективу. Загалом в Україні ініціативу вже підтримали 2 тисячі шкіл. Суперприз отримають 3 школи. Це набори з 10 комп'ютерів, 10 гарнітур та 10 роутерів. Ще 3 призерів чекають міні-призи, а півсотні учасників отримають заохочувальні презенти. Дедлайн подання заяв 29 вересня. 90% водіїв тролейбусів та трамваїв у Дніпрі зробили щеплення від ковід. Усе заради безпеки своєї та пасажирів, говорять у КП «Дніпровський електротранспорт». До початку жовтня планують щепити всіх працівників. Як відбувається вакцинація – дивіться в нашому наступному сюжеті. Сьогодні желательно це місце знімати. Медсестра інструктує Василя Куліченка. Сьогодні він отримав вже другу дозу вакцини «Коронавак». У КП «Дніпровський електротранспорт» чоловік працює охоронцем. І хоча інтенсивного контакту з людьми немає, все ж про здоров'я дбає. Це необхідно для людини, це захист здоров'я. Производство волнується, що би не зробити. Ніяких симптомів, нічого, все добре, роблять, отлично. Вдруге щепився і Анатолій. Кілька секунд під прицілом голки, потім з півгодини під наглядом лікаря. Чоловік ділиться, процедура безболісна. Поки нормально все. Все отлично. Не боляче, умілі ручки. Та перед імунізацією – обов'язковий огляд лікаря, термометрія та заповнення анкети. До кабінету по декілька осіб, аби не було скупчення. На підприємстві привіта більше 87% в цілому. З цих 87% уже 71% отримали 2 прививки. Тобто вони можуть отримати зелені паспорти здоров'я. Якщо касатися водителів, водителі більше 88% привіта. Я имею в виду, хоть одну прививку имеют. По 2 прививки имеют 82% водителей. Кондукторов 87% прививки. На підприємстві «Дніпровський електротранспорт» більш ніж 2500 працівників. З них залишилось імунізуватися 300. Ті, хто відмовився від вакцинації, до роботи з пасажирами не допускатимуть. Водителі, які не будуть провакциновані, вони будуть приведені на роботу, не зв'язані з перевозками пасажирів. Тобто маневрові водителі. Будуть працювати депо. За сьогодні у КП «Дніпровський електротранспорт» щепили 4 десятки людей. Імунізувати всіх працівників планують до початку жовтня. Дар'я Пшнична, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал «Відкритий». У
У Дніпрі вмерло озеро. Це сталося у садовому товаристві «Зелена долина», що поблизу Новокличківського кладовища. Кілька тижнів тому хтось скинув у водойму нечистоти. Такі здогадки місцевих. Після того в озері загинули риба та черепахи. Поруч з водоймою знаходили навіть мертвих птахів. Про причини екологічного лиха – Олександр Тущенко. Півтора тижні тому люди приходили сюди відпочити цілими родинами, поплавати, подивитись на качок та черепах. Але зараз тут стоїть невтримний сморід, який розповсюджується на десятки метрів навколо, а поруч стоять садиби людей. Будинок Вікторії у кількох метрах від озера. Дзеркально чиста вода, багато риби та чудовий краєвид. Та зараз, каже жінка, це лише в спогадах та на фото й відео в телефоні. Йшла на роботу, на углу озера услышала отчетливий запах каналізації, остановилась, увидела много мертвої риби, лягушки, черепахи. Ну, на сьогодні живе в озері та тільки утки, то удивительно. Ці кадри Вікторія зробила того дня. Відтоді ця картина тепер щодня перед її вікнами. Все, що може зробити жінка, це рятувати вцілілих качок. Я їх кормлю зерном в надіжді, що вони не будуть їсти те, що знаходиться в озері. У експерта з екологічної безпеки Максима Сороки вже з перших хвилин перебування поблизу водойми прогнози невтішні. Вже можу сказати, що відчувається виражений запах з фекальної маси. Еколог Максим бере пробу води, дістає тест-систему та колби зі своєї валізи. І після 20 хвилин хімічних реакцій дає висновок. Це органічна речовина, яка утворила дуже стійкий колоїд разом з водою, миттєво поглинула весь кисень. І вже впродовж 2 тижнів в цьому озері досі спостерігається нульовий, нульовий рівень кисню. Місцеві намагаються розібратись, що ж сталося. Хтось бачив поряд з водоймою асенізаторську машину. Інші підозрюють, що через старі комунікації злили нечистоти. Старі комунікації, які старожили, розказували, що зі землі залишились ще металічні труби, не розворовані. Що где-нибудь це секретне містечко, куди вот или асенізатори сливаються, или какая-нибудь організація близлежащая сделала тихонечко врізку в эту систему і сливає сюди періодично. У Анатолія особисті рахунки з тими, хто злив нечистоти в озеро. Тут загинула черепашка, яку він випустив на волю півроку тому. Несла птица, которая здесь поймала, совсем махненько, он буквально вот, не знаю, там с рублевую гривневую монетку. Коты его подобрали, притащили нам в постель. Думали детворе дать, чтобы они его выращивали. А потом поняли, что лучше будет, если мы в естественную среду. Тем более, что мы знали, что здесь в озере водятся черепахи. У пошуках причин отруєння озера Анатолій звернувся до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу. Представники служби відреагували, приїхали та взяли зразки води та ґрунту. Про результати дослідження в Державній екологічній інспекції Придніпровського округу нам погодились повідомити листом, зміст якого зрозуміло лише для фахівця. Ось що тут написано. Концентрація розчинного кисню в воді становить 3,89 мг на дециметр квадратний. При нормі ГДК більше 4. БСК 5 – 5,61. При нормі ГДК 4,51. Азот амонійний 6,47. При нормі ГДК 2. Таку ж відповідь отримали й мешканці Зеленої долини. Відповіддю незадоволені. Вони планують зібрати гроші та провести аналізи в приватній лабораторії. Кажуть, будуть боротись за своє озеро, бо лишилося не лише місце відпочинку, а й джерела поливу городів. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі з'явиться перший скейт-парк. Його будують у сквері Олександра Осачова індустріального району. У 2020-му у сквері облаштували сучасний дитячий майданчик та зони відпочинку. Зараз друга черга реконструкції. Бачила мрію скейтерів і наша Марія Трибушенко. Тимур Сидоренко та Артем Хмельницький займаються скейтбордингом 2 роки. Кажуть, у місті немає спеціально облаштованих зон для катання на скейті. Через це від дошок часто потерпають перила, сходи та пам'ятники. У новому парку буде де розгулятися, радіють скейтери. Коли ти катаєшся по вулиці, там ступеньки, виходить, люди в пожилому віці нас спеціально проганяли, думають, що ми портимо бордюри, виходить, ламаємо все, і кажуть, уйдіть відсюди, визови міліцію. Скейт-парк – це дуже важливо для нашої культури, конкретно в цьому місті, постройка.
потому что у нас только один скейт-парк, и то он уже не в лучшем состоянии. Площа оновленого скверу Усачова – 26 тисяч квадратних метрів. 3 тисячі відвели під скейт-майданчик. Скейтерську чашу зводять на місці старого фонтану. Архітектори кажуть, під час створення проєкту радилися зі спортсменами та врахували їхні побажання. Фонтан не захотіли і встановлювати, і довго думали, що вмісто нього робити. Проаналізували всю ситуацію цього сквера і нашого міста, подумали, що не вистачає, мабуть, тут спортивної зони. І чаша самого фонтану натолкнула на ідею її використовувати як чашу скейт-парка. Скейт-парки є в багатьох великих містах України. Тепер його дочекалися і скейтери Дніпра. Скейтерів і велосипедистів у нас дуже багато. І достатньо активно розвивається це направлення. І сьогодні це стало мейнстрімом, це окреме рухання молоді. Тобто без от таких парків нету майбутнього у такого виду спорту. Роботи у два етапи. Наразі завершують заливати бетоном скейт-зону. Будівельники обіцяють, скейтери зможуть спробувати чашу вже наприкінці жовтня. Тут з'явиться ще дитяча площадка з резиновим покриттям. Тут будуть елементи благоустройства, лавочки, зелені зони. Зелені зони тут буде 15 тисяч квадратних метрів. І буде висаджено порядка 600 різних деревів. Благоустрій скейт-парку запланований на 2022 рік. Створення парку обійдеться місту 63 мільйони гривень. У міськраді кажуть, у планах створити скейт-парк і на правобережжі Дніпра. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Для 70 мільйонів людей на планеті – це головний спосіб комунікації. Понад 200 тисяч українців називають її рідною. Жестова мова об'єднує людей з порушенням слуху, і завдяки їй вони мають спільну культуру та ідентичність. Про найдавніший засіб комунікації та культуру жестів – далі в сюжеті. Жестова мова виникла 3 мільйони років до нашої ери. Однак її розквіт припадає на 18 століття. Тоді французький абат де Лепе почав працювати з людьми, які не чують, і став першим сурдопедагогом. Приблизно у той же час жестова мова з'являється і в Україні. У радянський період її називали сурогатом, адже пропагували так званий культ здорової людини. Після здобуття країною незалежності стереотипи лишились. Однак їх поволі руйнують, кажуть у Дніпропетровському підрозділі Українського товариства глухих. Мне, например, очень приятно, когда человек знает жестовую мову. Для меня, получается, отсутствуют проблемы в общении. Если человек жесты знает, я могу свободно с ним рассказывать, не искать переводчика или какие-то подручні средства, щоб зрозуміти людину. В Україні понад 200 тисяч людей спілкуються жестовою мовою. Вони часто гуртуються в осередки для зручності комунікації. У Всеукраїнській громадській організації «Українське товариство глухих» майже 40 тисяч людей. 3 тисячі з них із Дніпропетровщини. Спілкуватися їм допомагають сурдоперекладачі. У кожного учасника УТО є мобільний додаток, через який можна зв'язатися з перекладачем та попросити про допомогу. Вот переводчик вышел в эфир. Добрый день. Я из Днепра. Я бы хотела попросить позвонить к врачу, записаться на очередь. Батьки Юліани Пуговкіної не чують, тому дівчина вивчала жестову мову природно, з дитинства. Юліана повсякчас вдосконалювала навички і зараз, каже, жестова мова – її професія. Дівчина прикладає на весіллях, конференціях, в автошколах, на соціальних проєктах, а останній рік працює на телеканалі «Відкритий». Найголовніше у мові жестів, ділиться Юліана, – передати емоції. Саме їх считують люди. Є для глухих жестовий язик, чисто їх. В їхньому розумінні, без окончання от цих граматичних, без вставок, в, на. Просто їх мир, їх культура, і вони дуже теж класно розмовляють, дуже класно з'ясняють свої мислі. Жестовий язик, понятно, він состоїть із алфавіта, воздушного у нас, А, Б, В, і так всі букви в алфавіті. І також жести є, жести калькуючі, це слово в слово, це те, що вважається грамотним. У кожній країні своя жестова мова. У словнику людей, які не чують, більш ніж 2000 жестів. Експерти кажуть, вони розвивають моторику пальців. Це позитивно впливає на весь організм, тренує пам'ять, налагоджує нові соціальні зв'язки. Скажіть, будь ласка, а як показати на мові жестів «Привіт, вам допомогти»? Привіт. Вам допомогти? Допомогти. Угу. А ти красива? Красива.
Красиво. І ще промовляти, да, треба? Ну, можна і промовляти, можна і ні. Міжнародний день жестових мов – щорічне нагадування про повагу до людей, які не чують. В Україні задля цього навіть запустили челендж. Люди різних професій за допомогою жестів промовляють одну фразу. До флешмобу у ТОГ долучилися і журналісти відкритого. Ми жестово мовимо за права глухих. Лада Донець, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На 4 мільйони гривень у Дніпрі втілили 5 медичних проєктів завдяки міській програмі «Бюджет участі». Це за 3 роки. Загалом ця програма працює з 2017-го, але дніпряни почали подавати свої ідеї щодо покращення медичної галузі у 2019-му. Пропозицій було 28. Які з них набрали найбільшу кількість голосів, Галина Ізмайлова розкаже. Здесь у нас катетер, через который поступает инсулин в тело. Сюда мы вводим то, что мы кушаем, вводим наш сахар на момент приема пищи. И помпа сама нам предоставляет возможность выбора ввода инсулина, количества. Она регулирует этот процесс. Така ж помпа, яка вводить інсулін та слідкує за рівнем цукру у крові, є і у сина Ольги Бобрової. Тепер йому не треба робити собі 8 уколів щодня. Ми заболіли в першому класі, і дитина вимушений був сам в школі робити собі укол. Благодаря наличию помпи, він в школі, він активно займається спортом, плаває. Можна її відключити на определенний проміжуток часу, опять присоединити, і, тим не менше, це дозволяє все одно тримати сахара рівними. Помпи дітям змогли купити на 1 мільйон гривень. Кожна коштувала по 40 тисяч. Ці гроші отримали завдяки перемозі у програмі «Бюджет участі». Благодаря проєкту 25 дітей отримали помпи із 310 нуждаючихся. 1 мільйон гривень можна купити, і це нам ще зробили дуже хорошу ціну. Мы очень удачно как бы купили, обеспечили всего лишь 25 детей. Это не только хороший уровень сахара сейчас, это и отсутствие колебаний сахара крови на протяжении суток, что очень важно для маленьких пациентов. Самому маленькому нашему пациенту, которому была установлена помпа, нет еще и 2 лет. А це сучасний кольпоскоп у першому пологовому будинку. Він коштує майже 200 тисяч гривень. Його тут встановили взимку 2020-го завдяки перемозі у програмі «Бюджет участі». За цей час за його допомогою обстежили понад 2 тисячі жінок. Відремонтували й операційну. Відеокольпоскопія – це золотий стандарт виявлення передракових та онкологічних процесів, які, на жаль, досить тривалий час, навіть взагалі не мають вираженої симптоматики. На ранніх стадіях завдяки оптичної системи ми маємо більш широкі можливості виявити навіть маленькі атипічні ділянки. А у другому центрі первинки Дніпра міським коштом встановили ліфт за майже 1 200 000 гривень. Його там до цього ніколи не було. Неодноразово мешканці зверталися, і все це разом було. Виділили нам ці кошти, і що це саме стало доступно цій будівлі, повністю медична допомога на всіх поверхах. Тільки на першому, а на другому, на третьому. Кирило Карето входить сюди до своєї сімейної лікарки. Нині скаржиться на підвищений тиск, тож ліфту радий. Положительне событие в плані того, що в нинішніх реаліях у нас люди бувають із гіпертонією, з другими заболіваннями, в частності, тут же ковід б'є по легким. Загалом за 3 роки за програмою «Бюджет участі» на медичні ідеї дніпрян виділили майже 4 мільйони гривень. Ми сподіваємося, що це буде розвиватися з кожним роком, бо кожен рік дніпряни подають все більше і більше проєктів. Наприклад, на 6-му етапі, який зараз триває, подано 13 проєктів «Бюджету участі», які стосуються галузі медицини. Цьогоріч на медичні проекти в бюджеті участі заклали майже 5 мільйонів гривень. Хто їх отримає, учасники програми дізнаються вже у листопаді. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Усі призи – веснянці. Вихованці Дніпровського кіноцентру перемогли в обласному конкурсі дитячої медіатворчості «Формула миру». Мета цьогорічного конкурсу – формування цінностей та створення медіа, присвячених культурі миру. Вихованці кіноцентру брали участь у всіх номінаціях. Їх було 4. Веснянка представила 10 робіт. Кіноцентр забрав всі призові місця в номінації «Соціальний ролик». Срібний призер та автор соцролику під назвою «Жага» Северин Денисов Чалий у прес-центрі відкритого сказав про шлях до перемоги. Мне вдруг пришла идея сделать мультфильм о том, который критиковал бы идею жадности и того, что, по сути, у нас есть все, что нам нужно. Но некоторым людям почему-то этого не хватает, и они рвутся к чему-то большему, чтобы забрать у других, чтобы обогатить себя. На момент карантина я был дома и снимал у себя дома, просто повесил у себя буквально голубую бумагу, насыпал песка і использовал лего-фігурки, і от знімав отак от мультфільм. Інформація наостанок. Через будівництво Дніпровського метрополітену 24 вересня з 15 до 17 перекриють проїзну та пішохідну частини проспекту Дмитра Яворницького від вулиці Андрія Фабра до Воскресенської. На цей час зміниться схема руху маршрутів громадського транспорту. Детальніше про це читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, будьте здорові і бережіть себе!